Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події понеділка, 11 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Підроблені повістки до суду розсилають на Хмельниччині. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду звернувся хмельничанин з підробною повісткою, в якій було вказано, що він на вказану дату викликається до суду в якості відповідача у справі про стягнення боргу. Перевіривши наданий чоловіком документ, працівники суду знайшли в ньому помилки. Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою. За словами Алли Плінської, наразі в суді є кілька звернень з подібними повідомленнями, в яких Хмельницький міськрайонний суд викликає учасників процесу. Прес-секретарка додає, достовірність отриманої повістки можна перевірити на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повісті, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи, які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду. У хмельницьких тролейбусах від сьогодні і до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів-непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко. Та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому. Майстер-клас з декупажу відбувся в Хмельницькому обласному художньому музеї в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Про це розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею. Каже, у ході заходу провели безкоштовну екскурсію та показали анімаційні фільми, створені на основі народних українських казок. Взагалі цей мистецький проєкт, він з'явився на світ доволі нещодавно, йому, ну, може, трошки більше року. І передбачає він заохочення до мистецьких практик саме родин. Наших хмельничан, маленьких хмельничан, звичайно, з батьками. І такі майстерні ми проводимо для того, щоб родини були міцніші, щоб ближче були до мистецтва. Сьогодні в 14.30 в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує спартакіада з баскетболу серед команд вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лузінський. За його словами, участь братимуть 5 команд хмельницьких та кам'янець-подільських вишів. Переможці обласного етапу змагатимуться з кращими студентськими командами України на спартакіаді з баскетболу серед студентів 3-4 рівня акредитації. Ці змагання плануються за місяць. Відкритий чемпіонат Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства відбувся в Хмельницькому. Участь в ньому брали команди з Деражні та Хмельницького. Як все відбувалося, бачила Вікторія Бондар. 16-річний спортсмен з Деражні Андрій Чернятинський займається військово-спортивним багатоборством з 6 років. Каже, приїхав, аби випробувати свої сили перед чемпіонатом України. Хвилювання завжди є, немає значення, якого це рівня змагання. Чи це чемпіонат світу, чи це чемпіонат України, чи навіть чемпіонат області. І я буду старатися побороти його зараз. Свого суперника бачив? Ні, не бачив, не знаю його, але я приїхав сюди просто побитися, перевірити себе, як я готовий до чемпіонату України. Змагання розпочалися 9 березня з розряду стрільба. У наступний завершальний день змагань спортсмени брали участь у бойовому двоборстві за версіями Б1 – легкий контакт, Б2 – дозований та Б6 – технічний контакт, каже головний суддя змагань Тетяна Гончарук. То додає, у відборі до чемпіонату України участь беруть діти віком від 10 до 17 років. Зараз в даний момент будуть проходити відкритий чемпіонат Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства по розділу «Бойове двоборство».
Участі беруть сьогодні у нас три команди. Одна команда з Деражні представляє друга та третя школа. Представники Халніпєсов Сапар Аширович та Халніпєсов Руслан Аширович та команда спортивно-культурного центру Плоскирів тренер Гончарук Тетяна Миколаївна. Тренер Сафар Аширович каже, на чемпіонаті, в якому беруть участь 50 спортсменів, приїхав зі своїми вихованцями з Деражні. Займаємося вже військово-спортивним багатоборством, займаюсь вже років 10. Потім ми покинули, коли була Олена Миколаївна Осідлевич головою федерації. Згодом головою федерації стала Тетяна Миколаївна, і ми знову почали займатися з перервою у 2 роки. Відкритий обласний чемпіонат з військово-спортивного багатоборства став останнім етапом перед чемпіонатом України з цього виду спорту. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі Поділля Центр продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30.